Ir vat vienuolių kelionės po Lietuvą, tuo pačiu atvykimas į Skapiškį ir aš manau šita laida irgi prisidės prie to žmonių žingeidumo sužinoti, kas tie vienuoliai bazilijonai, ką jie čia darė, ką jie nuveikė, nes tai vienintelis ordinas kurtas Lietuvoje. Visi kiti ordinai, jėzuitai, pranciškonai, dominikonai yra atkeliavę į Lietuvą misijiniais tikslais. Bazilijonai kurti Vilniuje, Vilnius Lopšys ir iš Vilniaus keliavo po visą LDK, keldami irgi atlikdami tą misijinį darbą, keldami kultūrą, keldami švietimą, mokslą, nu ir tokius, žodžiu, burdami žmonės į tokią religinę veiklą. Наш Василянський чин, який був якби зорганізований в Литві, про це дуже багато писала Алдона Василявська, історик, скоро будемо святкувати в 17-му році 400 років, який носить ім'я святого Йосафата Концевича, який працював у Вільнюсі, якому завдячуємо як Йосафату, так і Велімонорудському, які найбільше зробили для того, щоб наш християнський чин, який сьогодні існує, був в такому стані, якому ми сьогодні маємо. Labai dažnai ir labai dažnai mūsų ukrainiečiai, tikrai čia ukrainistikos centras pakankamai didelis, mes čia bandėm prieš keletą metų netgi vietinius ukrainiečius pasikvies. Tai čia tiesiog, nes irgi yra likusių daug. Čia kad pačios Kapiškio seniūnijai, iš pradžių galvojom, nieko čia jų daug, bet kai pradėjom rinkti, tai iš tikrųjų yra. Вона може більше навіть сказати про історію нашого чину, бо саме вона в цій ділянці багато зробила для того, щоб висвітлити це в пресі для литовців. І тому ми їй дуже вдячні за ту працю, яку вона робить не тільки для нашого чину, для нашого монастиря, але також для взагалі для греко-католицької церкви, бо вона має зв'язки ще з радянських часів, щоб де також в пресі литовській висвітлювала про блаженного Шептицького, а також про інших блажених, які були проголошені папою Іваном Павлом ІІ. Кунігайкштіс Острогішкіс laimėjo prie Oršos su Maskvėnais mūšį. Labai sudėtingas buvo mūšys ir už šitą pergalę kunigaikštis pažadėjo pastatyti dvi bažnyčias. Tai va viena išlikusi yra Švenčiausios Trybės bažnyčia Vilniuje, kuri šiais metais ir labai gražiai, labai iškilmingai paminėjo 500 metų jubiliejų. Ir šita šventė ir šitas jubiliejus tiesiog buvo kaip lietuvių ir ukrainiečių, nu, tautų, sakykim, ar tikinčių draugystės, toks gražus simbolis. Šita bažnyčia 514 metais pastatyta kaip cerkvė, ji ir yra kaip cerkvė. 1609 metais buvo atiduota vienuoliams bazilijonams. Тому ми, по суті, з одної генерації. Я думаю, якщо один би розказав, хіба що мої імена би це сказали свої, але, по суті, там життєвий шлях у нас був дуже подібний, оскільки ми разом і в Канаді були, і зараз нас разом в Вільнюс відправили. От. Мене звати брат Франциск, це брат Теодор, і він, оскільки в нього пам'ять трохи краще, він більше зможе розказати. Я пам'ять краще. Ну, як брат Франциск сказав, ми є загальному належимо до Української греко-католицької церкви, до чину Святого Василія Великого, або як називають отці Василіяни. Ми є якби з одної генерації, одного року, 2009-го, ми прийшли в монастир. Після того ми вчилися в семінарії 2 роки у нас в Бріховичах біля Львова. Опісля ми поїхали до Канади, наш монастир, на служіння в Едмонтон. Там пробули 2 місяці, після того повернулися в Україну. І нас призначили до Вільнюса, це було наприкінці березня, ну, так, щоб ми допомогли у підготовці до ювілею, який ми святкували 7-9 червня, 500 років нашому храму Пресвятої Тройці. Тому ми у Вільнюсі, в нашому монастирі, ми є 2 місяці. Під кінець серпня ми повертаємося в Україну,
до Львова, до нашої семінарії, щоб продовжити навчання в семінарії. Христом блажен!